Диво жіночої душі. І все одно я бачу тебе зовсім не пориває женитися. зауважив куций, повертаючись до розмови, що урвалася кілька хвилин тому. Смок не озвався. Він саме перекинув собаку гори ніж, у сніг. І присівши на край спального хутра, уважно оглядав йому лапи, не звертаючи уваги на грізне гарчання. Куций, перевернув мокасин, що густо паруючи, сушився на кілку біля багаття, пильно зиркнув на товариша і повів далі: Подивись но на північне сяйво. Як воно міниться, а? Достодну, мов та вередлива жіночка, якій усе не догода. Жінка хоч би найкраща, то вередлива або й зовсім дурна, і всі вони котячої породи, геть усі до одної і маленькі, і великі, і вродливі, і бридкі. а вже як учепиться, котра за чоловіком. То легше втекти від голодного лева чи рикучої гієни. І знов слова куцого лишилися без відповіді. Смок ударив собаку, що спробував хапнути його зубами за руку, і далі оглядав зранені закривавлені лапи. Ха. провадив своєї Куцей, — Хіба ж я не міг би оженитись, якби схотів? Та мене, б проти моєї волі обкрутили б, якби я в ліс не тікав. Сказати тобі, смоку, що мене завжди рятувало. Ноги. Я щоразу ноги на плечі й ходу. Хотів би я бачити ту спідницю, що годна була б мене наздогнати. Смок відпустив собаку і теж перевернув на кілках свої розпарені мокасини. Доведеться, певно, завтра тут просидіти і пошити для собак мокасини, сказав він нарешті. Ця ламка крига зовсім покалічила їм лапи. Ні, затримуватися нам не можна, відказав куций, бо ми вже не маємо харчів і назад доїхати. Коли цими днями не натрапимо на слід оленів чи тих самих білих індіян, доведеться пожерти собак разом з їхніми покаліченими лапами. Та й до речі, хто їх узагалі бачив, тих білих індіян? То все лиш чутки. Як може індіянин бути білим? Це все одно, що назвати білим чорного? Ні, смоку, завтра нам треба їхати далі. В цій околиці дичина ніби вимерла. Ти ж сам знаєш, ми вже тиждень навіть заючого сліду не бачили. Ні, треба вибиратися з цієї мертвечини кудись де є живе м'ясиво. Але перепочивши день і маючи мокасини на лапах, вони бігтимуть куди прудкіше, сказав смок. Ти, як будеш на якому небудь невисокому перевалі, добре роздивись довкола, бо вже десь тут недалеко мусить починатися ота пагориста рівнина, про яку казав Лаперль. Ха, та ж він проходив тут десять років тому. І він сам каже, що тоді одурів з голоду і не знав до пуття, що йому мерзеться. Пам'ятаєш, він розповідав, ніби над горами маяли величезні прапори. Таке тільки не сповна розуму примаритися може. А щодо білих індіян, то він їх ніколи не бачив, лише чув про них від Ентона. А цей Ентон грізав дуба ще за два роки перед тим, як ми з тобою приїхали на Аляску. Ну, а вилізти на перевал та роздивитися в цьому би й ні. Завтра вилізу. Може, лось на очі навернеться, а тепер лягаймо хіба спати. Весь ранок смок просидів біля багаття, шив собакам мокасини й лагодив упряж. Опівдні він зготував обід на двох. З'їв свою пайку і почав виглядати куцого. А за годину став на плетені лижви і рушив товаришевими слідами. Сліди вели вгору річищем струмка, а потім дном вузької ущелини, яка несподівано вивела його на широке лосяче пасовище. Але жоден лось не бував тут з осені, відколи випав перший сніг. Сліди від лижо куцого. Перетинали долину і збігали на невисокий перевал. Видобувшись на самий хребет, смок зупинився. Сліди йшли далі вниз. За милю звідси понад берегом нового струмка починався обрідний ялиновий ліс, і сліди куцого, очевидно, зникали між деревами. Смок глянув на годинника. Згадав близький присмерк, собак і табір. І вирішив, що далі йти немає права. Та перше ніж завернути назад, він уважно розглянувся. На сході в небо впиралися зубчастими гостряками засніжені верхів'я скелястих гір, згромаджені в цілу систему гірські хребти, тяглися на північний захід, перепиняючи шлях до рівнини, що про неї розповідав Лаперль. Гори, немовби, змовилися не пропускати мандрівників, приневолюючи їх завертати на захід до Юкону. Смок подумав, що, мабуть, чимало людей уже приходило сюди і відступало перед цим грізним видовищем. Щоправда, Лаперль не відступив, але ж він перейшов через килясті гори зі сходу. До глибокої ночі смок підкидав дрова у велике багаття, щоб куций міг здалеку його побачити. Встав він перед світом, навантажив санки запряг собак, і тільки почало розвиднятися, вирушив на пошуки. У вузькій ущелині передовик запрягу нашорошив уха і засковучав. А трохи згодом смок побачив шістьох індіян. Що йшли йому назустріч. Вони були без собак і несли тільки легкі клунки за плечима. Індіяни оточили смока, і те, що сталося по тому, вкрай його спантеличило. Найперше вони його явно шукали. Далі з'ясувалося, що вони не розуміють жодної індіянської говірки, хоч трошки знайомої смокові. Вони не були білі індіяни. Але відрізнялися від юконських вищим зростом і кремезнішою будовою. П'ятеро з них були озброєні старосвітськими довгими рушницями компанії Гудзонової Затоки, а шостий тримав у руках добре відомий смокові Вінчестер, власність Куцого. Індіяни без зайвих слів дали зрозуміти смокові, що беруть його в полон. Неозброєний смок міг лише одне підкоритися. Вантаж із санок вони розподілили між собою. Смокові ж дали нести спальні хутра його власне і куцого. Собак розпрягли, а коли смок запротестував, один з індіян на мигах пояснив, що дорога попереду занадто важка, як на санки. Смок знизав плечима встромив санки сторчу сніг на березі струмка і понуро рушив разом зі своїм екскортом. Вони подалися на північ, перевалили через гору, спустилися до Ялинового лісу, що його смок бачив учора. Потім добрих миль десять ішли річищем струмка, а коли той почав вигинатися на захід, завернули у вузьку притоку просто на схід. На першу ночівлю вони зупинилися в місці, де видно, перед тим стояли табором. Тут у них було припасено вуджену лососину і пемікан. Усе це індіяни взяли тепер з собою. Від стоянки розходилося багато слідів, і Смок подумав, що це чи не сліди загону, який полонив куцого. І справді, перше ніж смеркло, Смок розглядів на снігу і відбитки приятливих лижів, вущих від індіянських. Він знаками почав розпитувати тубільців, і ті ствердно закивали головами і показали на північ. Отак протягом усіх наступних днів вони показували на північ, і, хоч як звивалася й кружляла стежка поміж хаосу гостроверхих скель, а все ж провадила на північ. Щоразу здавалося, що в цій безживній сніговій пустелі далі шляху немає, а проте стежка кривуляла, петляла і таки знаходила невисокі перевали, обминаючи круті неприступні кряжі. Тут випало більше снігу, ніж у долинах, і стежку доводилося пробивати лижвами. До того ж, індіяни були молоді і йшли легко та швидко, і смок у глибині душі не міг не пишатися, що без усякого напруження встигає за ними. Тубільці змалку звикли до важких переходів незайманим снігом, а проте смок був настільки дужий, що втомлювався не раніше, ніж його супутники. За шість днів вони вже перетягли й головний перевал, Нижчий від навколишніх гір, та все таки занадто крутий для навантажених санок. А ще за п'ять днів, спускаючись униз покрученою стежкою, вийшли на широку пагористу рівнину, яку десять років тому відкрив Лаперль. Смоку упізнав її з першого ж погляду. Того дня. Стояла люта холоднеча, градусів сорок під нулем, і в прозорому повітрі видно було миль на сто довкола. Хвиляста рівнина розляглася перед смоком, скільки сягало око. На сході скелясті гори здіймали високо до неба свої засніжені й грізні, мов бастіони, вершини. На південь і на захід простягалися ламані хребти, що їх вони недавно подолали. І на величезному просторі між цими горами лежав цей лаперлів край, нині покритий снігом, але в інші пори року, безперечно, багатий на дичину. Влітку ж це була напевно сміхнена, зелена, квітуча земля. Спустившись широким річищем попри засніжені верби й голі осики, вони пройшли густим ялиновим лісом, що ріс уже на рівнині, і над полудень дісталися місця, де ще зовсім недавно стояв великий табір. Смок мимохідь прикинув, що тут було сотень чотири, п'ять вогнищ, тобто табір налічував кілька тисяч душ. Стежка тепер була свіжа, вторована безліч у ніг, і смок з індіянами поскидали лижви. І наддали ходи. Що далі часті ж траплялися сліди вовків та рисий, отже тут рясно було й дичини, один з індіян, радісно скрикнувши, вказав на широку галявину, всіяну обгризеними оленячими черепами. Сніг на ній був такий розкиданий і перетолочений, наче то ціла битва точилася. І смок зрозумів, що після останнього снігопаду. Мисливців полювали тут велику здобич. Почало сутеніти, але індіяни мов би, й не думали про ночівлю. Вони не сповільнювали ходи і тоді, коли вже зовсім смеркло. Часом у небі спалахував зеленавий мерехтючий серпанок північного сяйва, і тоді темрява розвіювалася, а величезні яскраві зорі тьмяніли. Першими почули далекі звуки індіянського стійбища, смокові собаки. Вони насторожили вуха й збуджено засковучали. Згодом і до людського слуху долинув віддалений шерех, ще невиразний, але не приглушений, як звичайно, відстанню. Навпаки, це був пронизливий дикий гамір, безладні різкі звуки перебивалися ще різкішими по вовчому, протяглими. Заводами безлічі собак, власне, приручених вовків. І в цьому завиванні Надривному і й тужливому бриніли неспокій та біль, сліпа безнадія та непокора. Смок відкрив скельце годинника і пучками пальців намацав стрілки. Була одинадцята. Індіяни пожвавішали. Ноги, що без перепочинку несли їх цілих дванадцять виснажливих годин, немов самі собою прискорили крок, тепер індіяни майже бігли. І раптом темний ялинник скінчився, в очі їм бризнула яскрава заграва багать, і наче вибухом оглушив багатоголосий гомін. Перед ними лежав великий табір. Поки вони йшли між безладно розташованими багаттями, той гомін прибоєм здіймався їм назустріч і котився услід. Вигуки, привітання, запитання й відповіді, обмін жартами і насмішками гарчання вовчурів, що зненацька, мов якісь кошлаті ядра налітали на смокових собак. Пересвари індіянок, скиглення дітей, плач немовлят і зойки розбуджених цим шумом хворих. Одне слово, то був шарварок, звичайний у таборі первісних людей, які не знають, що таке нерви. Орудуючи кийками й прикладами рушниць, прибульці відганяли місцевих собак, а смокові собаки, налякані такою силою ворогів, тулилися. Захисникам до ніг грізно стовбурчилися, гарчали й огризалися. Нарешті вони підійшли до багаття, перед яким на притоптаному снігу сидів навпочіпки куций та двоє молодих індіян, підсмажуючи довгі стяжки оленини. Ще троє молодих індіян лежали, загорнувшись у хутра на підстилці з ялинового віття. Побачивши новоприбулих, вони підвелися й сіли. Куций глянув понад багаттям на смока, але наче не впізнав товариша. По індіянському байдужне й суворе його обличчя не змінилося, і він знову заходився смажити м'ясо. Що з тобою? сердито запитав смок. Мову відібрало, чи що? Обличчя куцого розпливлося в знайомій веселій усмішці. Ні, відповів він. Я індіянин, звикаю нічого не дивуватися. Коли вони впіймали тебе на другий день, по тому, як ти, пішов. Хм! — В очах куцого застрибали пустотливі вогники. Ну, а я тут живу весело, хоч лягай і помирай. Це Парубоцький табір. Він широким жестом обвів багаття ложа з ялинового віття на снігу, вігвами з оленячих шкур і заслони від вітру, сплетені з ялин та верболозу. А це, значиться, парубки. Куций показав на молодих індіян, промовив їхньою говіркою кілька горлових звуків. І ті засміялись у відповідь, поблискуючи очима й зубами. Вони раді познайомитися з тобою, смоку. Сідай, суши, мокасини, а я зготую тобі вечерю. Чув, як я вже наломився по їхньому говорити. Тобі теж доведеться, бо щось бачу застрянемо ми тут надовго. Тут є ще один білий ірландець потрапив до них шість років тому. Його впіймали біля великого невільничого озера. Денні Маккен зветься. Він тут уже обженився, має двох дітей, але при нагоді залюбки накиває п'ятами. Бачиш, он, де праворуч невеличке багаття то його. Очевидно, і смокові. Приписано було тут жити, бо конвоїри залишили його разом з собаками, а самі пішли далі в табір. Повісивши на кілки свої мокасини, смок допався до гарячого м'яса, а куций смажив далі, оленину і без угаву торохтів. Ми з тобою вскочили у велику халепу, можеш мені повірити смоку. І так просто звідси не виберемося. Це ж не якийсь там а справжнісінький, натуральний, дикий індіянин. Самі вони не білі, але ватаг їхній білий, говорить він так, наче в нього повен рот гарячої каші. І якщо він не чистокровний шотландець, то я просто не знаюся на шотландцях. Він у них тут верховода, і його слово закон. Намотайся на вуса собі. Денні Макен уже шість років хоче від нього втекти. Денні хлопець непоганий, поганий, тільки його й муха крилом уб'є. Якою дорогою звідси тікати він знає? Наглянув, коли полював. Трохи далі на захід від тієї стежки, що ми йшли, тільки один тікати він не важився. А трьох ми собі виберемося. Щоправда, з бородою жарти погані, бо він таки не сповна розуму. Що це за борода? спитав смок, на мить покинувши жувати м'ясо. Та цей найстарший недотепа їхній шотландчик. Він уже підстаркувати і тепер, певно, спить, але завтра він з тобою побалакає і зразу доведе, що проти нього ти куська. Всі ці землі його, то ж ти, будь ласка, добре це собі затям. Край цей недосліджений, нікому не відомий і порядкує тут він. Забути про це він тобі не дозволить. Тут десь так із двадцять тисяч квадратних миль мисливських таренів, і все це належить йому. Оце вони і є білі індіяни, він та ще його дочка. Ха ха. Не вирячуйся. Подивимось, як ти вирячишся, коли побачиш її. Гарна дівка і зовсім біла, як і її батько, тобто борода. А скільки тут оленів, я сам бачу. Сто тисяч голів не менше, і всі вгодовані, а на додачу ще й тисяч десять вовків та рисей, що ними живляться, пожирають кволих і підбирають недоїдки. Тобто наші недоїдки. Стадо кочує на захід, а ми слідом за ним. Не сьогодні, завтра знову знімемося з місця. Самців ми їмо, а що зостається, в'ялимо й будемо на весну, щоб вистачило до весняного лосося. І ще тобі скажу чого борода не знає про лосося й оленів. Того вже ніхто не знає. Он! Борода йде! — прошепотів куций і витер масні руки об шерсть їздової собаки. Ти диви, який серйозний. Був ранок, і парубки, сидячи на навпочіпки біля багаття, снідали смаженою олениною. Смок звів очі і побачив. Невисокого, худорлявого чоловіка, безперечно, білого, хоч убраний він був по індіянському, в шкури. Слідом за ним собаки тягли санки, і йшло понад десятеро індіян. Смок розтрощив кістку і, висмоктуючи з неї гарячий мозок, приглядався до тутешнього владаря. Пелихата борода і рудувато сиве волосся, закурене димом вогнищ, майже зовсім ховали йому обличчя, хоч видно було, що воно худе й кощаве. Сухоребрий, але ж здоровий, вирішив смок, помітивши його роздуті ніздрі та широке огруддя, ознаки здорових легень, а отже й повнокровного організму. Доброго ранку, сказав прибулець, Скидаючи рукавицю і простягаючи руку. Мене звуть Снас. Вони потисли одне одному руки. А мене беллю, відповів смок, несподівано для себе ніяковіючи, під допитливим поглядом чорних очей. Я бачу харчу вас добрий. Смок кивнув і знову взявся за кістку. Йому чомусь приємно було почути. Муркотливу шотландську вимову. Їжа проста, та зате ми майже не знаємо голоду, і вона природніше за всякі міські витребеньки. Я бачу вам міське життя не до вподоби, усміхнувшися, сказав смок, аби щось сказати, і вразився, коли побачив, як одразу з нас перемінився. Він весь затремтів і поник, немов якась чутлива рослина. Тоді очі йому пройняло жахом, у них спалахнула люта відраза й ненависть, немов крик нестерпного болю. Він ручко повернувся і, опанувавши себе, кинув через плече: Ми ще побачимося, містере Беллю. Олені сунуть на схід. І я йду вперед, щоб обрати місце для табору. Ви всі вирушите завтра. Оце так борода, пробурмотів куций, коли Снас і його загін відійшли і знову витер руки об шерсть собаки, котрий удоволено почав злизувати з себе жир. Трохи пізніше вранці. Смок пішов пройтися до табору, заклопотаному нескладним господарством. Щойно повернувся великий загін мисливців, і чоловіки розходились до своїх багать. Одні жінки і діти вирушали кудись із легкими запрягами, а інші вже поверталися, і санки їхні були навантажені промерзлим м'ясом недавно забитої дичини. Стояла провесна. І вся ця картина перевісного життя розгорталася при 30 градусах під нулем. Ніде не було видно жодної тканої одежини. За одяг усім правили хутра і вичинені шкури. В руках у хлопців були луки й стріли з кістяними гостяками, а в багатьох за поясом чи в шкіряних піхвах на грудях кістяні кам'яні ножі. До білування здобичі. Жінки вудили м'ясо над багаттями, а прив'язані за спиною матерів немовлята, посмоктували шматочки товщі, дивлячись на світ круглими оченятами. Собаки, самі ледь не вовки, ще тинилися, побачивши смока, і принюхувалися до його запаху, і чужинця тім тільки й терпіли, що здавалися на авторитет його Короткого кейка. Посеред табору смок побачив трохи осібне багаття, що безперечно належало снасові. Хоча й тимчасове житло його було добре впоряджене, і більше від інших згорнуті шкури й різне начиння лежали на високому помості, щоб не дотяглися собаки. Велика брезентова заслона майже шатро правила за спальню. Збоку стояв шовковий намет, що їх полюбляють мандрівні дослідники та багаті мисливці. Не бачивши зроду шовкового намету, смок підійшов ближче. Поки він стояв і придивлявся, поли намету розгорнулися, і вийшла молода жінка. Вона з'явилася так швидко і несподівано, що смокові здалася майже привидом. Він не мов би, так само вразив її, і з хвилину вони мовчали втуплені одне в одного. Вона була вбрана в самі шкури, але так чудово дібрані і розшиті хутра смок бачив уперше в житті. Парка з відкинутим каптуром була з якогось незнайомого йому ніжно сріблястого хутра, а маклуки. На моржовій підошві, зшиті із сріблястих рисячих лапок. Довгі рукавиці, китиці муклуків, кожна деталь цього хутряного вбрання мерехтливо сріблилося в морозяному світлі, і з цього мерехтливого срібла здіймалась на тендітній шиї її голівка. Сині очі, рум'яні щоки, вуха, мов рожеві мушлі. Ясно каштанове волосся зі скринами інею та морозного пилу. Смокові це все видалося сном. Опам'ятавшись нарешті, він підніс руку до шапки, і тут подив у дівочих очах перейшов в усмішку. Вона рвучко скинула рукавицю і простягла руку. «Добрий день!» Мовила вона неголосно, повагом. З дивним і милим акцентом, і голос її, сріблястий, як і вбрання, прозвучав несподівано для смока вже призвичайного до різних голосів індіянок. Він промимрив щось отдалеке подібне до того, що в таких випадках прийнято казати в товаристві. Я рада познайомитися з вами, сказала вона повільно, старанно добираючи слова. Сама нестримно усміхнена. Даруйте, що в мене така вимова. Вона не дуже гарна. Я англійка, як і ви, поважно запевнила вона смока. Мій батько шотландець, моя мати вмерла, вона була француженка, і англійка, і трохи індіянка. Її батько був один із керівників компанії Гудзонової Затоки, Бла холодно. Вона натягла рукавицю й почала розтирати свої рожеві вуха, що вже почали біліти. Ходімте до багаття, побалакаємо. Мене звуть Лабіскві, а вас. Так смок познайомився з Лабіскві, дочкою Снаса, котрий називав її Маргаріт. Мого батька звуть не снас, повідомила вона смока. Снас це його індіянське ім'я. Багато про що довідався смок того дня, і в наступні дні, коли табір вирушив слідом за оленями. Так, це були справжні дикі індіяни, ті самі, що їх багато років тому спіткав Ентон і втік від них пізніше. Тепер вони кочували поблизу західного краю своїх теренів, а влітку полюватимуть на великому обширі між Тундрою на півночі і Лусквою на Сході. Що то за річка Лусква? Смок так і не зрозумів, і ні Лабіскві, ані Макен не змогли йому пояснити. Іноді з нас на чолі загонів найдужчих мисливців вирушав на схід. Переходив скелясті гори і, прямуючи далі повз озера і річку Маккензі, заглиблювався аж у безплідну землю. Саме під час останнього такого походу і знайшли шовковий намет, в якому жила тепер лабіскві. Він належав експедиції Мілісентей й Едбері, сказав смокові Снас. А, пам'ятаю. Вони полювали мускусних биків. Рятувальний загін так і не знайшов їх. Я їх знайшов, сказав Снас, але обох уже мертвими. Про це ніхто й досі не знає. Звістка не дійшла. Звістки ніколи не доходять, люб'язно пояснив Снас. Тобто, якби ви натрапили на них живих, снас кивнув. То вони залишилися б зі мною з моїм народом. Але Ентон утік від вас, наважився смок. Ентон? Щось не пригадую такого імені. Коли це було? Років п'ятнадцять тому? Отже він усе таки вижив. А знаєте, я часто думав про нього. Цікаво було, що ж із ним сталося. Ми називали його довгий зуб, він був дужий чоловік, здоровий. І Лаперель пройшов тут років десять тому. Снас похитав головою. Він бачив сліди ваших таборів, то було влітку. А, тоді зрозуміло, відказав Снас. Улітку ми кочуємо на півночі за кілька сот миль звідси. Хоч як не намагався смок. Але не зміг довідатися, ким с був до того, як опинився в цих краях. С нас, безперечно, мав освіту, одначе вже багато років не читав ні книжок, ані газет. Він не знав і, ніби й не хотів знати, які зміни сталися за цей час у світі. Він чув про появу шукачів золота на юконі і про клондайську золоту гарячку, але приходні ніколи не потикалися в його володіння. А до решти світу йому було байдуже. З нас і чути про нього не хотів. Лабіскві теж небагато могла розповісти смокові про батькове минуле. Народилася вона тут, у мисливському таборі. Її мати померла, коли дівчинка мала шість років. Мати була красуня, єдина біла жінка, яку Лабіскві бачила в житті. Вона казала про це зі смутком і зі смутком знову й знову заводила мову про той далекий великий світ, з якого батько її втік назавжди. Але знання, що цей світ існує, було її таємницею, бо вона з малку запам'ятала, що на саму згадку про нього батько приймає нестримне лють. Ентон розповів одній індіянці, що дід Лабіскві, материн батько, обіймав високу посаду в компанії Гудзонової Затоки. Згодом індіянка розповіла про це Лабіскві, але як звали її матір, дівчина так і не довідалася. Від денні Макена дізнатися щось путнє було неможливо. Пригод він не любив, кочове життя разило його, мов кара божа, і ця кара тривала вже дев'ять років. Він був родом із Сан Франциско. Там його напоїли, п'яному підсунули контракт і протверезився він уже на китобійному судні. Біля мису Барроу він і ще троє матросів утекли з судна, двоє померли. А третій кинув його в дорозі, коли вони надсилу пробивалися на південь. Два роки прожив він серед ескімосів, перше ніж набрався духу рушити далі на південь, а коли залишилося всього три-чотири дні дороги до факторії компанії Гузонської затоки, його взяли в полон Снасові юнаки. Макен був миршевенький, невеликого розуму чоловічок з хворими очима, і мріяв та балакав він тільки про те, як би йому повернутися до рідного Сан Франциско та до своєї любої мулярської роботи. Ви перша освічена людина, що потрапила до нас з повагою, сказав смокові з нас одного вечора біля вогнища. А втім, у нас ще жив старий чотириокий так його хрестили індіяни, бо він був. Короткозорий і носив окуляри. Він був професор зоології. Смок подумки відзначив, що з нас цілком правильно вимовив це слово. Старий помер торік. Мої хлопці захопили його у верхів'ї Поркюпайну. Він там відстав від своєї експедиції. Так, що й казати, він був освічений, але й дурний. І раз у раз збивався з дороги. Ніякого відчуття напрямку. Зате він і на геології знався, і на обробці металів. На берегах Лускви є вугілля, і він спородив там для нас чудові кузні. Він лагодив наші рушниці і навчив цього молодих хлопців. Торік він помер і нам його дуже бракує. Він збився з дороги і замерз за милю від табору. Ось як це сталося. Увечері того ж дня Снас сказав смокові Я вам раджу вибрати собі жінку і завести собі власне вогнище. Вам буде зручніше, ніж із цими парубками. У нас, знаєте, є таке дівоче свято дівчата розпалюють багаття і чекають своїх наречених. Звичайно, це робиться влітку, коли з'являється лосось, але якщо хочете, я можу наказати і раніше. Смок засміявся і похитав головою. Затямте собі, спокійно додав на закінчення с нас Ентон єдиний, хто вибрався звідси. Йому пощастило надзвичайно пощастило. Лабіскві сказала смокові, що в її батька залізна воля. Чотири оки називав його замороженим піратом. Не знаю, що це означає. Крижаним тираном, печерним ведмедем, перевісним звіром, оленячим королем, бородатим леопардом і ще всякими іншими прізвиськами. Чотириокий полюбляв такі слова. Це він, власне, і навчив мене англійської мови. Він завжди жартував, я ніколи не могла зрозуміти, серйозно він говорить чи ні. Коли я сердилася, він називав мене партнерка Пантери. А що таке Пантера? Він завжди мене так дражнив. Смока дивувала по дитячому наївна балакливість на біскві. така несполучна з її виглядом дорослої дівчини. Так, в її батька дуже тверда вдача, його всі бояться. У гніві він страшний. Тут є плем'я їжатців. Батько домовився з ними і ще з одним племенем Лусквою, щоб вони продавали за нього у факторіях шкури і купували йому набої та тютюн. Він завжди діяв чесно, але в атах їжатців почав його обманювати. С нас двічі попереджав його, а на третій. Спалив йому селище і кільканадцять їжацівських вояків полягло в бою. Відтоді ніхто вже не шахрував із батьком. А то якось, коли вона була ще маленька, один білий спробував утекти звідси, і його вбили. Ні, батько сам не вбивав, він тільки дав наказ юнакам. Ніколи ще жоден індіянин не чинив усупереч батьковій волі. І що більше дівчина розповідала, то більш таємничим видавався смокові її батько. Скажіть мені, запитала одного разу Лабіскві, — чи правда, що на світі жили колись чоловік і жінка, звані Паоло й Франческа, і що вони дуже кохалися. Смок кивнув, і дівчина аж засяяла. Чотири оки розповів мені про них. Отже, цього він таки не вигадав. Розумієте, я не знала, вірити йому чи ні. Я спитала батька, але він так розсердився. Індіяни розповідали мені, що він страшенно вишпитив чотири око. Потім були ще Трістан та ізольда, навіть дві ізольди. Це дуже сумна історія. Але я хотіла б так кохати. Як вони. Скажіть, а там у вашому світі всі юнаки й дівчата так кохають, бо в нас такого не буває. В нас просто одружуються. Певно, в індіан на це часу нема. Я англійка, я ніколи не одружуся з індіянином. А ви одружилися б з індіянкою? Оце ж тому я й. Не запалювала досі свого дівочого багаття. Деякі юнаки вже набридали батькові, щоб він звелів мені розпалити багаття, і лібаш теж. Знаєте, який він мисливець? І магук весь час ходить за мною і пісні і співає. Він такий кумедний. От сьогодні, коли смеркне, приходьте до мого намету, почуйте, як він заливається на морозі. Але батько каже. Роби, як знаєш, і тому я не розпалюю багаття. Розумієте, коли дівчина розпалює багаття, то це знак, що вона вирішила вийти заміж. Чотириокий казав, що це гарний звичай, але собі він дружини так і не взяв. Може, він застарий. У нього майже не лишалося волосся на голові, хоч не думаю, що він був вже такий старий. А як можна дізнатися, що ти закохався? Закохався так, як Паоло й Франческа? Смок зніяковів перед ясним поглядом її синіх очей. Бачите, затинаючись, почав він, кажуть закохані кажуть, що кохання дорожче за життя. Коли... Він чи вона відчують, що хтось їм миліший над усіх у світі, ну, тоді вже вони знають, що закохалися. Так воно й виходить, тільки це страх як важко пояснити. Ти просто знаєш це та й годі. Вона подивилася кудись у далину крізь дим над табірними багаттями, зітхнула і знову схилилася над хутряною рукавицею я кушила, розмовляючи із смоком. Ет, — рішуче, мовила вона, я однаково ніколи не вийду заміж. Якщо вже ми втечемо, то мусите нам бігти щодуху, — духу, похмуро сказав куций. Так, ми з тобою у великій пасці, погодився смок. З вершини Лисого Горба, вони оглядали засніжені снасові володіння. На сході, на заході й півдні їх відгороджували від світу високі шпилі і ламані хребти гірських масивів. З північного боку, пагористій пагористі рівнині, здавалося, не було кінця, але вони знали, що й у тому напрямі дорогу перетинають. З півдесятка гірських пасем. В цю пору року я можу дати вам три дні фори, сказав Снас смокові. Вас однаково сліди викажуть. Ентон утік колись ні уже зійшов. Мої юнаки наздоженуть будь-якого білого, та й ви ж самі вторуєте для них стежку. А коли сніг зійде, я подбаю про те, щоб у вас не було такої нагоди, як у Ентона. Тут вам житиметься добре, а тамтешній світ швидко забувається. Я сам ще й досі не можу вийти з дива, як легко, виявляється, можна без того світу обходитися. Мене тільки Денні макен турбує, признався смокові куций. В дорозі з нього тільки зайва морока. Але він присягається, що знає дорогу на захід. Доведеться нам домовитися з ним, смоку, бо інакше кепсько тобі буде. А чого це тільки мені? Хіба ми з тобою не в одній халепі? Таки не в одній. Це тобі треба зараз матися на бачності. А що сталося? Ти що? Не чув новини? Смок похитав головою. Парубки розповіли мені. Вони самі щойно про це довідалися. Феєрверк призначено на сьогодні, хоч, звичайно, свято буває посеред літа. Смок знизав плечима. Невже тобі не цікаво дізнатися, в чому річ? ущипнув куций товариша. Та я ж слухаю. Ну, то ось що. Маккенова дружина тільки но сказала порубкам, тут куций значливо помовчав, а парубки, звісно, переповіли мені, що сьогодні ввечері буде розпалено дівоче багаття. Ото й усе, що ти на це скажеш. Не розумію, куди ти хилиш. Не розумієш. Та це ж і дитина б зрозуміла. На тебе накинула оком одна дівчина, і вона збирається розпалити багаття. І звуть ту дівчину лабіскві. О, я бачу, як вона на тебе позирає, коли ти на неї не дивишся. Вона ніколи не розпалювала багаття. Все казала, що не вийде за індіянина, а тепер вона розпалить багаття, і то саме заради тебе, бідолашного. Ну, в тебе ж і логіка, сказав смок, знітивши серце, коли пригадав, як лабіскві поводилося останнім часом. Логіка не логіка, але річ це запевна, відказав Куций. — І так воно завше. Тільки на ми надумали втікати, як через якесь там дівчисько маємо мороку. Ні, нам таки не щастить. О, чуєш, смоку? Три літні індіянки зустрілися на півдорозі між табором парубків та Макиновим багаттям, і найстарша почала вигукувати щось тонким, проразливим голосом. Імена смокро розпізнав, але решту слів лише почасти, і куси, похмуро усміхаючись, став перекладати. Лабіскві, дочка Снаса, володаря хмар великого Ватага, Розпалює сьогодні ввечері своє перше багаття. Мака, дочка овіця, постраха вовків, перелічивши імена кільканадцяти дівчат, три провісниці подиботіли далі оголошувати новину біля інших багать. Тих парубків, що заприсяглися по не розмовляти з дівчатами, вечірнє свято не обходило. І щоб засвідчити свою зневагу до цього, вони ухвалили негайно вирушити в похід, що його раніше с нас був призначив на завтра.